Перехід у жовту зону, послаблення обмежень. 100 днів на посаді. Звіт голови ОДА. Коронавірус і туризм, як пандемія вплинула на туристичну галузь. Також в програмі «7 днів» про нову вакцину, яка прибула в Україну. Чому жителі Мукачева проти будівництва сміттєспалювального заводу? Про розвиток Орондіївської громади та про відкриття волонтерського центру на Закарпатті. Про все це дивіться у програмі «7 днів».